Вітаю вас. В ефірі інформаційний випуск «Вістей». Спочатку коротко про головне. У ЦВК завершують підраховувати голоси. У трійці перших – партія регіонів, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та партія «Удар». Міжнародні спостерігачі перебігом українських виборів задоволені. Кажуть, під час голосування обійшлося без значних порушень. Сьогодні минає 130 років від дня народження відомого уродженця Тернопільщини, монументаліста, живописця, реставратора Михайла Бойчука. З нагоди пам'ятної дати в обласному архіві відкрили виставку документів і світлин. Голова ЦВК пообіцяв оголосити результати виборів без затримки. За попередніми підрахунками, перші приблизні результати ЦВК вже оприлюднені. Але очікувати потрібно остаточні дані після підрахунку всіх протоколів з мокрими печатками. За попередніми даними ЦВК, лідерську позицію тримає партія регіонів. «Батьківщина» займає другу позицію. На третьому місці – комуністи. «Удар» на четвертому. І замикає п'ятірку партія «Свобода». Затримок в оприлюдненні результатів ЦВК не буде, наголосив голова Центрвиборчкому. Офіційні ж результати виборів комісія планує оголосити до 12 листопада. Я ще раз наголошую. Не треба сприймати ці результати як абсолютні. Абсолютні результати будуть тоді, коли ЦВК отримає протоколи з окружних виборчих комісій з мокрими печатками і шляхом простих математичних, навіть так скажу, арифметичних операцій визначить кінцеві результати. Також голова Центральної виборчої комісії зазначив, цьогорічна мажоритарна складова виборчої системи дещо ускладнила підрахунок голосів. Я хочу сказати, не коментуючи особливості цієї виборчої кампанії, принаймні, це моя оцінка, особиста оцінка, дозволює тут, що зміна виборчої системи і прийняття такої, яка різними коментаторами характеризується як змішана або пропорційна мажоритарна, не просто там ускладнила життя центральній виборчій комісії або учасникам виборчого процесу, а й створила проблеми з точки зору, будемо говорити, особливості самого характеру виборчого процесу. Володимир Шаповал припускає можливості розбіжності між екзит-полами, до яких комісія не має жодного відношення, та попередніми даними електронних протоколів. Давайте дочекаємося, по-перше, остаточного результату, коли ми отримаємо усі 100% протоколів і виведемо ці цифри, тоді будемо говорити. Давайте говорити, що екзит-поли – це, при всій повазі до тих людей, які організовують і проводять екзит-поли, це справа відносна. Голова ЦВК наголосив, що більш реальний результат виборів покажуть електронні протоколи. Однак і він буде відносним. Результат парламентських виборів є остаточним лише після опрацювання 100% паперових протоколів з мокрими печатками. Закордонні спостерігачі перебігом українських виборів задоволені. За словами наглядачів, весь день виборів на дільницях були черги. А це вказує на високий інтерес до волевиявлення. Щоправда, ще це свідчить про деякі технічні прогалини в організації виборчого процесу. Попри незначні недоліки, стверджують іноземні спостерігачі, вибори були чесними. Детальніше у сюжеті. Поки українці очікують на результати виборів, міжнародні спостерігачі підбивають підсумки. У Європейській академії зі спостереження за виборами вважають, вибори в Україні відбулися відповідно до усіх міжнародних стандартів. Виборчих бюлетенів вистачило всім, і голосування було таємним. Суттєвих порушень спостерігачі не зафіксували. Відсутність значних проблем з посвідченням особи виборців свідчить про поліпшення якості обробки Центральної виборчої комісії, систематизування інформації про виборців. Отже, ми можемо сказати, що в Україні відбулися чесні та незалежні вибори. Підбиваючи підсумки, ми можемо сказати, що вибори заслуговують на високу оцінку, хоча вони не були ідеальними. За дотриманням законності і прав громадян, під час виборів народних депутатів на Чернігівщині спостерігали представники міжнародної громадської організації «За справедливі вибори». Серед них депутат парламенту Чехії Владимир Дрімал. Він переконаний, вибори були прозорими. В порядку, печаті є на скриньках, і люди ходять. Є багато
старших людей, которые приходят. Это в Чехии нормально около 30% граждан, которые приходят. А это, что люди интересуют, что будет с Украиной в будущем. Приїхали подивитись на парламентські перегони і північні сусіди України. Спостерігачі з Росії задоволені голосуванням. Кажуть, встановлення веб-камер на дільницях позитивно вплинуло на перебіг волевиявлення, адже дало змогу у реальному часі спостерігати за виборами. Нарушення якихось я не зафіксував. Звісно, має місце бути влияння якихось окремих політичних сил на роботу комісії. Це мало місце бути, але всі попитки помішати роботі комісії тут же пресікались. Рено Домініко із США спостерігав за виборчим процесом у Севастополі вже втретє. За його словами, єдиним незначним порушенням цього голосування було невідповідність кількості бюлетенів і виборців. Насправді немає ніяких серйозних моментів для обговорення в плані порушень. Якщо говорити про механіку виборчого процесу, все дуже добре. Загалом на українських виборах побувало близько 4000 спостерігачів від іноземних держав та міжнародних організацій. Сьогодні станом на 17-ту годину по Україні уже опрацьовано майже 94% протоколів. За даними ЦВК, по загальнодержавному багатомандатному виборчому округу лідирує партія регіонів, яка поки що набрала 30,85%. Другою стала політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 24,94%. Третя у списку політична партія «Удар» набрала 13,67% голосів. Комуністична партія України на четвертому місці. За неї проголосували 13,51% виборців. П'яте місце посіла політична партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода», за яку голосували 10,06% виборців. Станом на 17-ту годину, за підрахунком голосів, виборців в межах одномандатних виборчих округів з Тернопільщини до Верховної Ради України проходять Олексій Кайда, представник політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода», представник цієї ж партії Михайло Головко, від політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Володимир Бойко, Михайло Апостол та Іван Стойко. Члени окружних виборчих комісій Тернопільщини активно підраховують голоси. Так, на одномандатному виборчому окрузі номер 164, до якого входять Збаразький, Лановецький, Підволочиський, Шумський райони та частина Кременецького, майже завершують опрацьовувати протоколи. Результатами поділився голова окружної виборчої комісії Віталій Мельничук. По виборчому округу 164. По одномандатному округу опрацьовано 292 протоколів. По багатомандатному округу опрацьовано 256 протоколів. Стосовно кандидатів, Головко на даний момент набирає 44,98%. Кількості – це 46,101 чоловік. Володимир Клименко набирає 20,96%. Кількості – це 21487 чоловік. І на третьому місці Орест Муц – 16,05%, в кількості 16448 чоловік. По партіям на першому місці «Батьківщина» – 37,38%, 32341 чоловік. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» на другому місці – 20,35%. Відсотка – це 20203 чоловіка. І на третьому місці партія «Удар» Віталія Кличка – 16,2%, це 14020 чоловік. Уже 100% протоколів опрацьовано на одномандатному виборчому окрузі номер 163, що охоплює виборців Тернополя. За результатами, серед політичних партій лідирує Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», яке набрало 36,48 голосів. На другому місці Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 33,74%. Третьою стала партія «Удар» – 18,03%. На четвертому місці – партія регіонів, яка набрала 4,19%. В межах одномандатного виборчого округу до п'ятірки лідерів увійшли Олексій Кайда, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Віталій Максимов від партії «Удар», безпартійний Михайло Ратушняк, Тарас Пастух від партії УНП та безпартійний Юрій Олійник. Про це розповів голова окружної виборчої комісії Михайло Андрунців. І добігає кінця підрахунок голосів на 166-му одномандатному виборчому окрузі. Про попередні результати голосування у Бучацькому, Гусятинському, Монастириському і Теребовлянському районах повідомляє голова окружної виборчої комісії Любомира Чубей.
Станом на сьогоднішній день в нас в емісії номер 166. Вже опрацьовано 262 виборчих дільниці, опрацьовані протоколи, які становлять 97,03%. По загальномандатному виборчому округу за кожну партію в нас лідирує політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Набрала 45806. Друге місце займає політична партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 36120. Слідуюча політична партія «УДАР» Віталія Кличка – 16323. Слідуюча партія регіонів – 7954. Політична партія «Наша Україна» – 5390 і комуністична партія – 1396. По мажоритарному округу в нас лідером став апостол Михайло Володимирович, який набрав 44407 голосів. Давиденко Андрій Анатолійович – 28990 голосів. Люшняк Микола Володимирович – 22775 голосів. Хоктяна Надія Андріївна – 12619 голосів. Усі протоколи опрацьовано на одномандатному виборчому окрузі номер 165, до якого увійшли Бережанський, Зборівський, Козівський, Підгаєцький, Тернопільський райони, чотири дільниці міста Тернополя і південна частина Кременецького району. За результатами серед політичних партій лідирує Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 43,27% голосів. На другому місці Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 29,32%. Третьою стала партія «Удар» – 14,95%. Голосів. На четвертому місці – партія регіонів, яка набрала 4,83%. П'ята – партія «Наша Україна» – набрала 3,77%. У межах одномандатного виборчого округу першими стали Володимир Бойко від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», безпартійний Іван Чайківський, представник партії «Удар» Володимир Петровський, Володимир Боліщук від партії УНП та безпартійний Володимир Бойко, повідомив голова окружної виборчої комісії Михайло Сухецький. Народний депутат України, голова обласного виборчого штабу об'єднаної опозиції «Батьківщина» Василь Деревляний провів прес-конференцію. Питання стосувалися результатів виборів до Верховної Ради. Насамперед Василь Деревляний подякував усім, хто підтримав Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Те ж саме хочу подякувати всім членам дільничних виборчих комісій, як нашим, там і іншим, які дотрималися букви закону на виборчих дільницях. Також народний депутат зазначив, що вперше у Верховній Раді Тернопільщина буде представлена стількома депутатами. Адже «Батьківщина» пройшла 5-відсотковий бар'єр по всіх областях України. 70% жителів Тернопільської області підтримують об'єднану опозицію «Батьківщина» і «Свободу», підтримують нашу позицію, підтримують нашу програму. Підтримую цю угоду, яку підписали наші лідери напередодні виборів. Підбиваючи підсумки, Василь Деревляний заявив, що не виключає можливості позачергових виборів до обласної ради. На Тернопільщині понад 1400 правоохоронців забезпечували порядок під час виборів. Майже 1000 міліціонерів працювали за місцем служби, аби у випадку непередбачуваних ситуацій оперативно відреагувати на будь-які правопорушення. Процес голосування відбувся без непередбачуваних ситуацій. Також, незважаючи на погані погодні умови, у день виборів на дорогах Тернопільщини не зафіксували жодного ДТП, повідомляють працівники ДАІ. Останні три дні дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, при яких би потерпіли або загинули люди, на дорогах області зафіксовано не було. Ну і під час доставки бюлетнів на територіальні виборчі дільниці з місць, де люди голосували, також ніяких дорожньо-транспортних пригод допущено не було. 30 жовтня минає 130 років від дня народження нашого краянина, монументаліста, живописця, реставратора, графіка і педагога Михайла Бойчука. З нагоди пам'ятної дати в обласному архіві відкрили виставку документів і світлин. Михайло Бойчук – уродженець села Романівка Теребовлянського району. Відомий як засновник напряму у монументальному малярстві бойчукізму, що поєднував народне фольклорне образотворче начало, сакральне мистецтво Візантії, України і проторенесансу. Його роботами захоплювалися на виставці у Парижі, а на рідній землі вважали відступником від соцреалізму, а відповідно – ворогом народу. Син, який виріс на Теребовлянщині, юнаком пішов до Львова. З Львова
з легкості і з подачі десь такого великого чоловіка, як з 1889 року по 1905 рік він був стенпедіатром митрополита Андрея Шептицького. Я вже не кажу про паризький період, про який я б хотів, щоб ви зрозуміли, чому налякалася радянська влада його тоді, в 37-му році. Тому що він своїм мистецтвом показав свої коріння візантійського іконопису і поєднав його із мистецтвом українським. Михайло Бойчук – митець із трагічною долею, представник напряму розстріляного відродження. Сказав, коли я вибираю між минулим і соцреалізмом, то я засуджую бойчукізм. Вже за життя в нього було бойчукізм, це вже була течія. Течія. Я вам скажу таке, коли в Парижі він презентував школу, нехай сховаються імпресіоністи французькі. Знаєте, він настільки духовний був, настільки живопис Візантії, оця церковність, ця, знаєте, вона десь відсувала на задній план імпресіоністів французьких. Сьогодні творчість Михайла Бойчука стає все більше відомою широкому загалу, а його ім'я повертається із забуття. На виставці в обласному архіві представлені копії документів, унікальні світлини, присвячені відомому художнику. Найціннішими документами є це запис, метричний запис про народження Михайла Бойчука 30 жовтня 1881 році в селі Романівка Теребовлянського повіту. Також багато представлено це такі фотокопії фресок селянського санаторію в Одесі. Оскільки вони були зруйновані, ці фрески, але збереглися фотокопії, в нас вони є тут представлені на виставці. Ну, багато також репродукт таких фотокопій, картин. Сьогодні у рідному селі Михайла Бойчука Романівка Теребовлянського району відбувся вечір пам'яті митця. Участь у заході взяли представники влади, громада села, відомі художники і мистецтвознавці з Тернополя і Львова. Перший сніг – перші небезпеки на дорогах. Чи готові дорожні господарства області до роботи в осінньо-зимовий період, дізнавалися наші кореспонденти. Служба автомобільних доріг області звітує. Виконали увесь підготовчий комплекс робіт. В першу чергу закінчено ремонти робіт на більше ніж 300 кілометрах. Та понад 10 шляхах облаштовано покриття із гарячим асфальтом. Для роботи в зимовий період підготовлено більше 300 одиниць спеціальної техніки, машин, механізмів, обладнання. В тому числі спеціальна техніка ротора, автогрейдера, бульдозера, піскорозкидачі, тобто ті машини, які будуть зараз використовуватись. Ми вже з вчорашньої суботи знаходились на чергуванні, тому що бачили прогноз гідрометеобюро про опади у вигляді снігу, і тому повністю біля 50 механізмів знаходились на чергуванні цілодобовому в суботу, неділю, і продовжили ми це чергування і на завтра, і на післязавтра, тому поки не покращиться погода. У Європі дороги взимку посипають сіллю. У нас метою економії коштів використовують піщано-соляну суміш. Уже заготовлено близько 300 тисяч кубометрів піску, також 729 тонн солі. Щоб легкий пісок не здував вітер, до нього підсипають відходи щебеню. Ефективність суміші перевірена роками, каже Петро Вільчинський. Посипним матеріалом до кінця року забезпечені на 3/4. Заготовлено піску. В цьому році з 32 тисяч кубічних метрів заготовлено 26 тисяч. Це складає більше 80%. Це достатня кількість, яка нам необхідна майже на весь період, зимовий період. Заготовлено і сіль, хлориди в обсягах 3,5 тисячі тонн. В минулому році ми тільки 3 тисячі використали за весь зимовий період. В цьому році ми вже заготували більше і надіємося, що ці запаси будуть поповнені. Тому що чим більше солі, тим ми себе краще почуваємо і спокійніше, і водіям легше їздити. Для роботи в зимовий період підготовлено більше 300 одиниць спеціальної техніки. Не залишиться машини без пального. Потреба особливо в суворі зимові дні чимала, то на солярки, зауважив Петро Вільчинський. Підготовлено
щити для пасивного снігозахисту. В даний час плетуться з хмизу, з дерев, з кущів, плетуться такі огорожі вздовж доріг на протягах, на таких, що відкритих місцевості, які постійно задуваються. Після випадання снігу і вітру такі ділянки задуваються. В минулому році ми мали 25 кілометрів таких щитів пасивного снігозахисту. І в цьому році вже є на сьогоднішній день біля 9 кілометрів. Ми надіємося, що ця робота буде продовжуватись на протязі всього зимового періоду. І обсяги таких пасивного снігозахисту у нас складуть не менше минулорічної цифри. 2 листопада в Академічному обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбудеться урочисте зібрання громадськості краю та творчий звіт мистецьких колективів Зборівського району «У єдності шукайте нагоду для величі держави і народу», присвячені 94-й річниці утворення Західноукраїнської Народної Республіки. Початок святкового заходу о 16-й годині. А на цьому у мене все. До зустрічі у наступних випусках «Вістей».